Добрий ранок, шановні брати та сестри, мене звати пастор Євген Єжаков, і сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в книзі Матвія 10.1. Прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і усяку недугу. Ісус був дуже спочутливим, його хвилювали потреби народу, тому він зцілював хворих і виганяв бісів. Також він не відпускав людей голодними після служіння, а примножував хліба, щоб їх нагодувати. Але найбільше Ісус був занепокоєний відсутністю духовного лідерства в народі. Тож, побачивши юрби народу, він зглянувся до них, що вони були виснажені та розсіяні, як вівці, які не мають пастора. Та закликав благати пана жнив, щоб він вислав робітників на жнива свої. Ну а відповіддю на молитву стало обрання 12 апостолів, які не були достатньо навчені, не мали ні великої пастирської досвіду, ні досвіду служіння. Але оскільки вони були з Ісусом, а Він у них вірив, апостоли стали духовними лідерами і не тільки в Ізраїлі. Нехай це навчання надихне нас сьогодні бути вірними і послідовними у сповненні Божої волі, як учні Ісуса. Амінь.